OMTV.ua, про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Питання таке, а чи розуміють росіяни зараз, навіть от такі шовіністично налаштовані, що всі ці дії, які вони, ну, на твою думку, знову ж таки, аналізуючи їх, що всі ці дії, які вони вчиняють проти нас, і ця війна, вона не вирішує завдання, які перед собою ставив Кремль ще там з 91-го року щодо кооптації України до там до якогось там інтеграційного процесу саме з Москвою, а не з Європою. І просто послаблюють всі позиції Росії і кінцево відривають нас від цієї країни. Тобто можна сказати, що от подія сьогоднішня – це крах усієї путінської геополітики і всього його розрахунків. На розрахунків на те, що хоча б там війна та напад стримують Україну від просування далі на Захід. В тому числі, до речі, і в НАТО, тому що але президент України Володимир Зеленський запрошений на саміт НАТО, який відбудеться також наступного тижня. Паша Казарин хорошую мысль озвучил, что теперь в Украине пророссийские высказывания невозможны, и все, кто раньше высказывался в сторону России, сейчас они будут высказываться против Евросоюза и против НАТО. Вот это совершенно точное замечание, да? Друзья мои, вам дают кандидатство в члены Евросоюза, чем тут можно, где тут можно найти зраду в принципе вообще? Я вот в принципе этого вообще понять не могу, да? Но только на 100% положительное решение. Что касается россиян, россияне не живут такими категориями, они об этом не думают вообще, им в принципе по барабану. Они живут одной категорией. Сможем завоевать и убить, и не сможем завоевать и убить. Вот у них, знаешь, это даже не лимбическая система, это как у термостата. Сознание термостата. Термостат реагирует только на два положения. Холодно-тепло. Холодно вкл, тепло выкл. Да? Вот россияне точно так же. У них сознание термостата. Убить, не убить. Можем убить, не можем убить. И все. Поэтому на такие сложные темы, то, что все их действия там отторгнули от них Украину и вгоняют ее в Евросоюз и НАТО, они об этом не думают. Они же не воюют с Украиной. Но это правда. Путин воюет не с Украиной. Украина как суверенного независимого государства в их представлении просто не существует. Они воюют с проклятой Америкой, с проклятым НАТО, и даже в России те, кто сомневался, не верил в это, сейчас смотрят и говорят, а Путин-то действительно был прав. Проклятый НАТО хочет на нас напасть, проклятая Америка, вставая страна огромная, тру-ту-тун, и если в поход, пам-пам-пам. То есть там сейчас происходит консолидация вокруг вот этого имперского шовинистического сознания и за 300 лет существования этой геополітичного недообразування, там ніколи нічого другого від радянської не було. Знаєш, і це от сьогоднішні події також цікаво перегукуються з тими подіями, наче відсутністю подій, але заявами, які були в Росії ще якихось там 13-15 років тому. Я ще пам'ятаю ті часи, тому що все ж таки політичною журналістикою там і політикою займаюся все своє життя. Коли Путін, Медведєв говорили і про євроінтеграцію, і про навіть інтеграцію в НАТО, Росії маю на увазі, і навіть йшли до плану безвізового режиму з Європою. Скажи, будь ласка, а чи ти віриш, в принципі, в якесь цивілізоване майбутнє для Росії? От що Росія, отримавши поразку, я не знаю, там, після якихось поневірянь, краху економіки, але зможе побудувати якусь функціональну демократію європейського типу, і просто стати нормальною цивілізованою країною, частиною, може це 50 років, я не знаю коли, просто частиною європейського континенту. Твій вопрос не має відповіді, тому що свободная демократическая империя – это оксюморон. Россия – это империя. Это страна, которая захватила другие народы, другие территории. Страна, которая является в полном смысле империей, демократической она не может быть по определению. Вот просто, в принципе. Никакой прекрасной России будущего не существует. Когда говорят «прекрасная Россия будущего», это то же самое, что говорить «прекрасный Третий Рейх будущего». Да? Вот давайте уберем Гитлера от власти и построим демократический Третий Рейх будущего. Третий Рейх не мог быть демократическим. Демократическим могла стать только
Германия, которая когда отдала все то, что она завоевала, нахапала. То же самое будет и с Московией. Россия не может быть демократической и свободной. А вот Московия, после того, как вся эта тюрьма народов развалится, и на ее месте образуется 89 независимых национальных государств по количеству сейчас субъектов федерации, хотя никакой федерации там нет, но они по национальному признаку там построены. Вот один из этих 89 национальных государств, маленькая, малюсенькая Московия, да, вполне может стать уже демократической, как, ну, была Римская империя, она не могла быть демократической, а Италия вполне себе стала европейской демократической страной. Пожалуйста, почему бы и нет. Но это вопрос уже не ближайшего будущего, скажем так. Пане Вікторе, і улюблена тема жовтої преси – це то кома Путіна, то хвороба Путіна. Ну, насправді, те, що він хворий, ми знаємо і так. Хворий і психічно, і психологічно, і, власне, фізично, тому що ми бачимо його стан, його виводять дуже рідко і показують дуже нечітко. Ми бачимо зміни, ми дуже сподіваємося на ці зміни. Але ми свідомі того, що навіть якщо Путін покине цей світ, дуже сподіваємося, це відбудеться найшвидше, то той, хто його замінить, навряд чи змінить ситуацію в Україні. Буде далі війна, але тут питання в тому, чи чекати від можливого наступника Путіна загальної мобілізації, на вашу думку? Я переконаний, що все, що відбувається, є продуктом виключно Путіна. Я найбільше переконаний, що оточення цього не підтримує його. От вони є заручниками цього його божевілля або там втрати зв'язку з реальністю. І якраз я вважаю, що усунення Путіна це ситуація, в якій все зміниться. Чому? Тому що ми маємо справу не стільки там з якимось Кремлем, партією, як це був Радянський Союз. Ми маємо справу з конкретним режимом конкретної людини, і це Путін. Тобто Путін. Це не система, це не політична партія, це не ідеологія, це там не якийсь суспільний рух. Це просто людина, на якій зав'язана сьогодні система, яку він і збудував. Тому прибирання цієї людини запустить таку дуже серйозну таку кризу управлінську в Росії, тому що фактично ніхто з тих, хто там є сьогодні, не може замінити Путіна. Путін на себе зав'язав фактично всі процеси від економіки там до війни. І я вважаю, що однозначно його смерть штовхне Росію на зовсім іншу модель поведінки і якраз на припинення війни, тому що вони будуть дуже розгублені. І, скажімо так, після втрати свого цього диктатора вони не будуть мати інших рішень, як почати виходити з тої кризи, в яку він їх заганяє. Тобто навіть якщо біля керма стане хтось типу Патрушева чи Кирієнка? Абсолютно. Ще раз поясню, в чому феномен Путіна. Путін – це людина, яка надмірно сконцентрувала владу і вплив. І підхопити, тобто Путін не підхоплював таку владу і вплив, він її створював. Тобто він є частиною створеної системи ним самим. І інша людина, яка ніколи в цьому не була, яка не має цього авторитету, а система тримається в тому числі на його авторитеті, на його різних теж там і божевільних штуках. Інша людина, яка потрапляє в цю систему, вона не зможе нею керувати. І тому навіть якщо хтось спробує це робити, це запуститься дезінтеграція оцієї путінської вертикалі. От я взагалі вважаю, що смерть Путіна автоматично стане проголошенням незалежності Чечні, тому що Кадиров він не присягав Росії, а присягав Путіну. От і він буде вважати, що його обов'язки виконані, а Чечня вона повністю готова до незалежності. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.